Вітаю в ефірі «Тема дня». На сесії обласної ради 5 лютого 2019 року планують винести питання про приватизацію будівлі, в якій досі працювали колективи обласної комунальної газети «Рідне Прибужжя» та Центру журналістських розслідувань. Обидва ЗМІ подали до суду позови на дії облдержадміністрації щодо виселення з будівлі. Перший, тобто редакція газети, як такий, що має законне право на оренду саме цього приміщення. Другий, як той, що має нерозірваний договір оренди та не отримував передбачені угодою терміни, заяви від облдержадміністрації про намір договір не продовжувати. Сьогодні у нас в гостях журналіст інтернет-видання Центру журналістських розслідувань Ярослав Чепурний. Вітаю, Ярославе. Вітаю. Позиція другої редакції також обов'язково буде представлена і відеоматеріалами. Ну і Ярослав в курсі, власне, що відбувається. Буде представлена і сторона обласної влади, отже, ефір обіцяє бути доволі насиченим. Ну, по-перше, чи змінилось щонебудь відтоді, коли ви вперше заявили про утиск, про спроби і намагання вас виселити? Це було на початку листопада, трошки пізніше торкнемося і по історії пройдемо. Ну, змінилося дуже багато чого. Річ у тім, що за цей час влада вже стала демонструвати свої справжні наміри. Тобто, коли ми в листопаді місяці проводили прес-конференцію, на якій ми казали про те, що влада не каже, що вона збирається робити з цим приміщенням, от, і просто викидає звідти орендарів і ті організації, які мають там право перебувати, та ж газета «Рідне Прибужжя», не повідомляючи, і чому вона це робить, то на сьогоднішній день ми бачимо, що влада продемонструвала, що вона хоче. А хоче вона одне – взяти, продати цей будинок, ми вже навіть відомо кому, за, думаємо, що невеличкі кошти, і та людина, яка купить цей будинок, ну, вже буде там. Що вона збирається з ним робити, ми поки що не знаємо. Ну, ці подробиці – це поки що ваше припущення. Так. Тому що доказів прямих, я так розумію, немає. Я пропоную фрагмент відеосюжету, який був у нас в ефірі «Теми дня» 9 листопада, про прес-конференцію, яка відбулася 7 листопада, про що щойно згадав Ярослав, і потім продовжимо. Головний редактор газети «Рідне Прибужжя» Тетяна Фабрикова зазначила, що згідно із законом про роздержавлення, в травні цього року газета вийшла з обласної комунальної власності та стала приватним підприємством. І одразу після реформування розпочалися репресії проти їх колективу. Після реформування редакції повинна зразу ж йти реформування нашого видання. Тобто передача засновницьких прав обласної ради, вони до сих пір не передали ці права нам. Приміщення, в якому перебувала редакція до реформування, повинна передаватися їм не менше, ніж на 15 років в оренду по цінам, як для державної установи. Тетяна Фабрикова заявляє, що завершальну стадію реформування газети свідомо гальмують. 5 місяців ми чекали відповіді на свої листи про те, щоб передати нам засновницькі права. До сих пір немає цього. 5 місяців ми чекали на укладання оренди. Цього немає. Будівля 5 місяців була без балансу утримувача. Серед структур, які донедавна розташовувались тут, один з підрозділів безоплатної правової допомоги – адміністрація парку «Тилігульський», асоціація учасників та інвалідів АТО. Всі вони вже виїхали з будівлі. Це, нагадаю, був матеріал станом на початок листопада. А на завтра, на 5 лютого, як я сказав на початку програми, планується винести питання про перелік об'єктів комунальної власності, які мають бути приватизовані у 2019 році. І в переліку є саме ця будівля, про яку ми сьогодні говоримо. Всі комісії, постійні депутатські комісії обласної ради розглядали ці питання, в тому числі, звісно, і щодо приватизації цієї будівлі. Сьогодні
на засіданні профільної комісії облради, профільної, тобто тієї, якої це питання стосується в першу чергу, комісії з питань житлово-комунального господарства, регулювання комунальної власності, приватизації та капітального будівництва, відбулася дискусія щодо наміру приватизувати цю будівлю. Заступник голови комісії Ігор Іванунов висловився проти винесення питання на сесію. А заступник голови облдержадміністрації Олександр Кушнір, котрий також брав участь у засіданні, навів аргументи за продаж і пропоную послухати його. Чи готові ми при тих потребах, які у нас зараз існують, в різних галузях, віддати більше 60 мільйонів, відремонтувати будівлю, яка не буде приносити ніякого зиску, крім зовнішнього, чи ми можемо поставити на аукціон, який прийнятий по новій процедурі закритій, де прийде людина, відремонтує будівлю, збереже зовнішній вигляд її і нехай вона для неї функціонує. Якщо ми зараз її залишимо на рік, за два, вона далі розвалиться, вона аварійна. Що стосується законодавства, яке ви кажете, що по рідному прибужжю, рідне прибужжя не має права отримати, тому що чинним законом, не договором, а законом було написано, що площі, які їм були виділені, вони мали право отримати, їм площі не були виділені, вони пробували звертатися в суд і суд їм це все роз'яснив. Ну, зокрема, останню тезу я спробував одразу ж уточнити після засідання комісії, після того, як я послухав цей матеріал. Я поцікавився у заступника головного редактора газети «Рідне прибужжя» Андрія Тюріна щодо судових роз'яснень, про які щойно говорив заступник голови облдержадміністрації. І Андрій Тюрін повідомив, що жодного судового засідання після того, як вони звернулися з позовом до облдержадміністрації, поки що не відбулося. Заплановане засідання в адміністративному суді на 27 лютого. Отже, Ярославе, кілька тез прозвучало у виступі заступника голови облдержадміністрації. Ну, по-перше, дійсно йдеться про 60 або й більше мільйонів гривень, котрі необхідні на ремонт. Як вам цей аргумент? Знаєте, річ в тім, що я теж уважно спостерігав за перебігом засідання цієї комісії, і одразу кинулося в очі те, що прийшло на засідання цієї комісії аж три заступники голови ОДА. Розумієте? Значить, ну, ми вважаємо, що три заступники – це, видно, неспроста, і це, видно, робилося для того, щоб дати певний тиск на рішення депутатської комісії. Може, вони дбають про майно? Ну, можливо, таким чином дбають про майно. Але ж, оця цифра, яка прозвучала, ну, не вперше, до речі, з вуст Олександра Кушніра, заступника голови ОДА, ну, вона абсолютно не зрозуміла, звідки взялася. І, до речі, заступник голови депутатської комісії Ігор Івануна, він теж на засіданні цієї комісії зауважив, що це суб'єктивна цифра, яка з'явилася ні звідки. І річ у тім, що незважаючи на те, що представники влади дуже часто кажуть, що вони провели експертизу, результати цієї експертизи, яка зазначала, яка в своїх висновках, що 60 мільйонів гривень потрібно для того, щоб відновити в повній мірі цей будинок, значить, цієї експертизи немає. Тому і 60 мільйонів гривень, і інші результати так званих комісій про те, що ця будівля є аварійною, так само не представлено на суд громадськості. І більш того, результати цих комісій не продемонстровані і депутатам профільних комісій, які приймали сьогодні рішення виносити на сесію облради це питання. І я так розумію, що і завтра, коли буде прийматися це рішення, розглядатися рішення депутатами обласної ради, ніхто результатів цих комісій не покаже і не принесе до залу, тому що їх насправді не існує. І насправді ми бачимо те, що влада дуже цинічним способом, навіть таким як спотворення фактів, вони намагаються протиснути через сесійну залу вирішення цього питання. Ну, поки що це знову-таки припущення. Що стосується інших аргументів, які прозвучали з приводу того, що редакція «Рідного прибужжя» не має права на це приміщення, тому що, я так зрозумів, що йдеться про порушення процедури. Але, як звучало в сюжеті, як ми чули від представників редакції газети, саме обласна влада затягувала процес зміни форми власності і таким чином передачі установчих прав лише на завтрашній сесії планується. Знову ж таки, є це питання в порядку денному передати нарешті установчі права газеті, те, що мало відбутися минулого року, ще навесні.
Чи, ну, я зрозумію, що ситуацію по ваших колегах вам, можливо, складно буквально так коментувати. А ви так само перебуваєте у судових стосунках зараз з обласною адміністрацією. Чи були засідання з приводу вашого позову і чого чекаєте далі? Ну, на жаль, поки що не було жодного засідання судового, в цій суперечці, яка виникла у нас з облдержадміністрацією. Просто я хотів би наголосити ще раз, що для нас важливо не просто утриматися в цьому будинку, як орендарі, які там перебували 3 роки. Для нас важливо ще і продемонструвати всій громадськості, всьому суспільству те, як діє влада. І от те, що ми так стоїмо на своїй позиції, те, що ми не виходимо звідти, те, що ми не здали це приміщення, яке ми орендували, це якраз і показує, це, я хотів би навіть сказати, провокує владу до певного чину на от ті дії, до яких вони вдалися. Тобто, якщо спочатку вони казали, що ви нам заважаєте зробити ремонт в цьому будинку, розумієте, це спочатку лунало так, то зараз вже нам кажуть, що ви нам заважаєте продати цей будинок. По суті, це звучить так. Ну, враховуючи ваш напрям, якби не було все так складно і сумно, то можна було б вважати це за подарунок долі. Ті, що Центр журналістських розслідувань стикнувся з такою проблемою, тут, напевно, що є що розслідувати вам. Далі у нас ще є кілька коментарів з поточної теми. Начальниця управління з питань майна комунальної власності в області Ольга Відіна, так само, як і щойно заступник голови облдержадміністрації, також акцентує увагу на аварійному стані будівлі, а також коментує можливість змін в разі прийняття судом певного рішення. Тобто, якщо, скажімо, завтра депутати проголосують за приватизацію цього будинку, а суд за позовом або одного ЗМІ, або іншого винесе рішення залишити ЗМІ у цьому приміщенні, що тоді, чи може щось змінитися? Коментар. Ми звідти тут виселяємо людей, тому що ці здання знаходяться в дуже незадовільному стані. Це по-перше. Я хочу на цьому прямо наголосити. От. А щодо тих спірних моментів, які у нас знаходяться в судах, то це буде вирішувати суди, тому що ми за собою відчуваємо правоту. А що може змінитися після рішення, якщо сесія проголосує за приватизацію цього приміщення, як далі можуть розвиватися події? Чи зможе суд перевирішити щось у цьому питанні, якщо вирішить сесія? Ну, а як же у нас правове государство, тому все це може вирішуватися або в судах, або вже потім в залежності від того, яка буде ситуація. Це ж тільки декларування, що ми пропонуємо винести на продаж. Може, депутати не приймуть це рішення. Може, вони будуть вирішувати ремонт самостійно. Можете прокоментувати? Так, я хотів би звернути увагу шановних наших глядачів, по-перше, на вираз обличчя пані Відіної. Мені здається, що це вираз обличчя людини, яка не впевнена в собі, і вона не впевнена в тому, що вона робить. Я думаю, це не аргумент. Так, це звичайно не аргумент, але стосовно тих слів, що будинок є аварійним, ви знаєте, я перебував в аварійних приміщеннях. Ну, зазвичай це можна зсередини і з боку побачити, коли йдуть тріщини через усі стіни. І, до прикладу, у нас є приміщення, як приклад, я можу навести приміщення Центрального суду, які там вже такі були величезні тріщини, вони там дуже довго перебували, але там видно було, що судно розвалюється, що вони там ставили маячки, які демонстрували, що судно дійсно, не судно, а будівля може ось-ось зруйнуватися. Значить, ні зовні, ні всередині приміщення газети «Рідного Прибужжя», ну, цієї будівлі,
подібних тріщин немає. Це по-перше. По-друге, я коли йшов на ефір, я спеціально поцікавився у редакторки газети «Рідне Прибужжя» Тетяни Фабрікової, чи дорого коштував той невеличкий ремонт, який вони робили там у 2016 році, здається. Вони зробили невеликий ремонт, так, відновили фасад, непогано, на мою думку, відновили, і він коштував кілька, ну, десяток тисяч гривень. Розумієте? Тобто зовсім невеличка сума була. Зрозуміло, що капітальний ремонт буде вартувати дорожче, але про 60 мільйонів гривень, ну, явно не йдеться. Тобто цифра, яку взяли, ну, просто зі стелі. Справедливості ради, і сьогодні просто так само говорив Олександр Кушнір, просто там велика в нього, великий був доволі виступ, все не можна давати поспіль. Частина приміщення, яку ви, до речі, показували тоді ж на початку листопада, за адресою Нікольська, 44. Ні, Нікольська, 46. 46. Та частина, яка, ну, практично там дійсно чотири стіни, як сказав сьогодні Олександр Кушнір, і більше нічого немає. Можливо, про цю частину здебільшого йдеться? Ні. Річ у тім, що вони наполягають, що вся будівля, і, до речі, і Нікольська 46 за адресою, і Нікольська 44. І Нікольська 44, вона ж має, крім нас, журналістів, там дуже багато перебуває важливих там організацій, і воїнів-інтернаціоналістів афганців, там, і спілка письменників, і фонд інвалідів, розумієте? Тобто, ну, такі організації, які також заявляють про те, що їм просто немає куди подітися. Якщо ми можемо там зайти приміщення, зняти оренду і працювати, то це приміщення, які, ну, громадські організації, по суті, які, ну, просто не зможуть десь... Ну, а може розглядатися окремо та частина, в якій зараз орендується приміщення, і та частина, яка, ну, майже розвалена геть? Ні. Ні, вони не можуть. Це єдиний ансамбль. Просто не зрозуміло, чому йому надали свого часу дві поштові адреси. Нікольська 44 і Нікольська 46. Угу. Але, до речі, всі ж ці організації, вони також отримали від влади попередження про те, що вони там перебувати не будуть і що вони мають за певний час звільнити ці приміщення. Так, ну, ще один важливий момент, як на мене, те, що дійсно пропозиція приватизувати цю будівлю з'явилася зовсім нещодавно, ну, принаймні офіційно. З'явились такі плани на позаминулому тижні. Це засвідчили і Ольга Відіна, коли я з нею спілкувався, і Лариса Подубна, заступниця начальника Головного управління культури Національної освіти та релігії облдержадміністрації. Саме це управління в тому числі опікується об'єктами культурної спадщини, повідомила, що запит від Департаменту економічного розвитку та регіональної політики щодо можливості приватизації пам'ятки архітектури, якою є будівля на Нікольській 44-46, цей запит надійшов 25 січня цього року. Маємо коментар телефоном Лариси Подубної, будь ласка. Відповідно до статті 17 Закону України про охорону культурної спадщини, будь-яка пам'ятка, крім пам'яток археології, може перебувати у державній, комунальній або приватній власності. Тобто приватизація пам'ятки архітектури можлива. Є ще й інші статті чинного законодавства нашого закону про охорону культурної спадщини, яким, ну, будемо так сказати, так би мовити, регламентується порядок приватизації пам'яток. Тобто обов'язкова умова при приватизації пам'ятки – це необхідність укладання попереднього договору про укладання в майбутньому охоронного договору на пам'ятку. І в цьому договорі також виписуються, ну, викладені істотні умови можливої такої приватизації. Тобто це до відповідно з 18 статтею того закону, про який я казала. І, звичайно, будь-яка приватизація або навіть зміна власника або уповноваженої особи пам'ятки погоджується з управлінням культури, тобто з органом охорони культурної спадщини облдержадміністрації, яким на цей час є управління культури національної та релігії облдержадміністрації. І таке погодження здійснюється виключно через центр надання адміністративних послуг, бо це дозвільна послуга. Ну, і ми також звернулися до юриста. Юристка Ольга Савицька прокоментувала не лише можливість приватизувати пам'ятку, а й те, чи може вона бути, наприклад, ця будівля знесена. Будь ласка.
Якщо сьогодні продають об'єкт культурної спадщини, то покупець повинен розуміти, що йому потрібно буде укладати не лише договор купівлі-продажу, а після оформлення цього договору йому необхідно буде укласти договір на охорону культурної спадщини цього об'єкту з відповідним органом культурної спадщини або міським, або обласним. І відповідно він повинен розуміти, що будь-яка реконструкція, переобладнання в цьому об'єкту він може робити лише з дозволу відповідного органу охорони культурної спадщини. Ну, можу додати лише, я перевіряв перед ефіром, за законом ще від 2008 року на Миколаївщині таких об'єктів культурної спадщини, які не можуть бути приватизовані за жодних обставин, лише 19. Здебільшого в Миколаєві, ще кілька в районах. Ну, ця будівля не увійшла до їх переліку, можливо, на жаль. Як на вашу думку, чому саме зараз з'явилася пропозиція приватизувати, чому не звучала вона восени минулого року? Ну, ми це розцінюємо, наш центр, як, знаєте, таку спецоперацію влади. Тому що дійсно інформація про те, що ця будівля внесена в перелік тих будівель і об'єктів комунальної власності, які виносяться на сесію, з'явилася тільки в минулий понеділок, тобто тиждень тому. До цього влада ніяк не повідомляла, що вони збиралися робити. Більш того, незважаючи на наші закиди в тому, що влада діє нечесно, що в неї якісь темні наміри, які ми озвучили ще восени минулого року, представники влади мовчали. І начальник управління комунальної власності Відіна так само нічого не казали. І от несподівано минулого тижня з'являється інформація про те, що ця будівля, її внесено до переліку об'єктів, які потрібно приватизувати. Більш того, значить, проводиться спеціальна позачергова сесія. Навіщо це робиться? І, до речі, це не єдине питання. Це не єдине, так, я згоден. Але я абсолютно згоден з реакцією на такі дії влади депутата обласної ради пана Івануни, який сьогодні так само сказав, а чому не було, влада не розмістила цю інформацію завчасно, чому потрібно проводити спеціально позачергову сесію за даним питанням, чому не виставити це питання на чергову сесію, і щоб воно 20 днів була ця інформація на сайті, щоб отримати якусь відповідну реакцію від журналістів, від фахівців та і просто від громади. Як, що громада думає про... Я вам скажу, що може завалитися за тиждень вже. Ага. Ну, і до речі, пан Кушнір на цей закид пана Івануни, депутата, він сказав неправду. Він сказав, що вже з осені інформація була розміщена на сайті. Це неправда. От це неправда. Розумієте? Тому, якщо представник влади каже неправду в очі на засіданні комісії, ну, я не дивуюся, що ця влада готова піти на все. Йшлося про намір приватизувати чи про, можливо, стан будівлі? Ні, йшлося про те, що... Що саме на сайті інформація, яка була? На сайті інформація з'явилася про те, що цей об'єкт внесений до переліку об'єктів, які влада пропонує приватизувати. Все. І, ну, але ж починаючи з осені, влада нічого не казала і офіційно не повідомляла про те, що вони збираються з цією будівлею зробити. Річ в тім, що ми не просто дивилися інформацію на сайті, ми направляли кілька запитів, інформаційних запитів в управління, але інформації про те, що готується ця будівля готується на приватизацію, ми не отримали. Розуміло, у нас залишається пара хвилин. Змоделюємо, так би мовити, ситуацію. Припустимо, завтра на сесії депутати голосують за те, що ця будівля має бути приватизована. Коли у вас планується, чи відома дата судового розгляду вашого позову? Це має відбутися в лютому місяці. В лютому. Тому що, як повідомив мені, як я вже говорив, Андрій Тюрін, заступник голови редактора «Рідного Прибужжя», на 27 лютого у них судове засідання заплановане. Як ви гадаєте, якщо буде прийнято рішення про приватизацію, то як далі будуть розгортатися? Так. Значить, буде проведено аукціон, на якому буде
кілька фірм, і ми навіть знаємо, що однією з фірм буде фірма пана Кормишкіна, який в Фейсбуці в п'ятницю написав, що його журналісти довели до такого стану, що своїми звинуваченнями, що ну, це, він це готовий... ваше припущення, і ми напевно, та, що та, будемо ми... змушені продовжувати та, цю умову, тоді але, пана Кормишкіна він, запросимо. Але він в Фейсбуці написав, що я готовий купити цю будівлю. От, то, значить, будуть його фірми на цьому аукціоні, точніше, навіть так, швидше, значить, спочатку не буде пропозиції, ціна почне падати, вона впаде кілька, ну, суттєво впаде, і потім з'являться, ну, можливо, дві фірми, які будуть афілійовані з паном Кормишкіним, які за копійки куплять цю будівлю, і потім вже або перепродадуть її за нормальну, за ринкову ціну, або залишать для якогось використання собі. Річ в тім, що у Львові саме за такою схемою було продано приміщення колишнього типографії. Там так само дочекалися, коли впала ціна під час аукціону, суттєво впала ціна на цю типографію, і потім перепродали, купили її за безцінь, а потім в 4 рази вирішили дорожче продати цю будівлю. Ну, щоправда, закінчилося там погано, там заведено кримінальне провадження, тому я хотів би попередити представників влади, що всі ці такі негарні ігри, вони можуть закінчитися дуже погано. Дякую, Ярославе. Нагадаю, що ми відкриті до спілкування з усіма, кого сьогодні згадували, кого, напевно, ще будемо згадувати і ми, і наші колеги в цьому контексті. Будь ласка, ми готові коментувати, надавати слово всім, хто має що сказати з цього приводу. Бажаю вам успіху, успіху усім нам. Дякую всім, хто був з нами.